каждая сова любит детей. Крикнул хобот. Першого червня в Рудках поблизу Самбора урочисто відзначили 230-річчя від дня народження графа Олександра Фредро, найвидатнішого польського комедіографа і поета, який, власне, тут, в Рудках, провів своє дитинство і згодом останні роки свого життя. В Рудках знаходиться і могила Олександра Фредро. Святкування ювілею Олександра Фредро розпочалося із виступів дітей та молоді із польського дому в Самборі, які презентували найвідоміші вірші із поезії поета, а потім розпочалася свята меса у санктуарії Рудківської Божої Матері. В криптах цього храму почуває тіло славетного поляка. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після Євхаристії відбулася панахида і покладання квітів на могилу графа Олександра Фредро. Після цього відбулися виступи гостей з Польщі та України, які приїхали вшанувати пам'ять особи, яка залишила після себе надзвичайну літературну спадщину. Нагадаю, за рішенням польського сейму 2023 рік оголошений у Польщі роком Олександра Фредро. Пański niech zawsze będzie z wami. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się za wszystkich zmarłych, których szczątki znajdują się w tej krypcie, za członków zmarłych z rodziny, Fredro, Szeptyckich, Sobieskich, a szczególnie złożonych w kryptach naszej świątyni. Aleksander, Zofia, Saweryn, Edward, Ksawery, Severciu, Andrzej, Maksymilian, Edward, Henryk,